У ХХ столітті, знаєте, здавалося, що історія вже винесла свій остаточний вердикт. Суперництво політичних систем, воно наче завершилося. Але що, якби за всім цим стояла не так ідеологія, як, чиста математика? І що найцікавіше, сьогодні ця сама математика починає змінюватися. І це повертає в гру модель, яку, здавалося б, ми поховали назавжди. Давайте розберемось у цьому. Вся суть, по суті, в тому, що крах таких режимів, як Радянський Союз, це була проблема даних. Просто уявіть, вони фізично не могли впоратися з тим шаленим, просто неймовірним потоком інформації, який потрібен для управління сучасною державою. Тобто це був не стільки ідеологічний крах, скільки, знаєте, фундаментальний системний збій. Отже, щоб зрозуміти цю велику інверсію, ми пройдемося 4 ключовими пунктами. По-перше, як вирішується стара проблема даних. По-друге, як змінюється контроль над населенням. Далі, як це все трансформує економіку. І наостанок, яка нова фатальна вразливість з'являється в цій, на перший погляд, ідеальній моделі. Отже, починаємо. Перший розділ – вузьке горло даних. Давайте подивимося, як долаються обмеження ХХ століття і що це за проблема, яка просто переслідувала централізовані держави минулого. Є такий термін – інформаційний тромбоз. Історик Юваль Ноа Харарі каже, що демократії перемогли в ХХ столітті саме через свою розподілену природу. Уявіть собі, замість одного єдиного центру, який намагається все прорахувати, мільйони людей, мільйони компаній приймають власні рішення. А що в цей час робить Москва? А Москва буквально тоне в паперах. Звіти, ціни, врожаї – все це створює той самий тромб, який і призвів до тотального паралічу і стагнації. І ось тут, саме тут на сцену виходить те, що змінює абсолютно все. Технологія, яка перевертає всі фундаментальні правила гри. І це не просто ще один інструмент, ні. Штучний інтелект – це, по суті, сила, що переписує саму математику влади. І як же шиє це робить? А ось тут він перетворює стару слабкість на неймовірну силу. Дивіться, те, що було непереборною перешкодою для політбюро, оця лавина даних, тепер стає паливом для сучасних алгоритмів. Чим більше інформації, тим краще, тим точніші прогнози, тим розумніша система. І раптом централізація даних, яка була проблемою, стає ключовою, вирішальною перевагою. Це, знаєте, блискуче ілюструє фундаментальний сув. Раніше в будь-якого авторитарного лідера була дилема, такий собі неможливий вибір. Або ти зберігаєш тотальний контроль, але тоді отримуєш економічну стагнацію, або ж ти хочеш економічного зростання, але для цього треба послабити контроль. А штучний інтелект, він пропонує третій шлях, який раніше був просто неможливим. І контроль, і ефективність – все разом, одночасно. Гаразд, йдемо далі. Другий розділ – тотальний паноптикум. Подивимося, як знижується вартість контролю. І тут мова йде вже не просто про якісь там економічні дані. Ні, ми говоримо про тотальний контроль над усім суспільством. Подумайте лишень, утримання контролю у ХХ столітті – це ж була колосальна, просто гігантська машина. Потрібні були мільйони інформаторів, агентів, аналітиків. І ця система була не просто неймовірно дорогою. Вона породжувала купу власних проблем, бо зрештою сама таємна поліція могла стати загрозою для режиму. А сучасний підхід, він набагато витонченіший. По-перше, нагляд стає тотальним і повністю автоматизованим. Алгоритми ж не сплять, вони не беруть хабарів. По-друге, система може не просто реагувати на протести, а запобігати їм, виявляючи потенційні загрози ще до того, як вони з'являться. І по-третє, через системи соціального кредиту держава може, по суті, гейміфікувати слухняність, керувати поведінкою мільйонів, навіть не вдаючись до якоїсь грубої сили. І ось до чого це призводить. Ми бачимо появу так званого цифрового левіафана. І ключове тут те, що технології роблять тотальний контроль не просто можливим, а що найважливіше – дешевим. Це створює абсолютно новий тип авторитарної держави – ефективної, всезнаючої і, звісно, технологічно просунутою. Гаразд, а тепер давайте піднімемо ставки. Третій розділ – економічна революція. І тут ми поговоримо про потенційний кінець ринку. Так, саме так. Спробуйте поглянути на капіталізм не як на ідеологію, а просто як на механізм обробки інформації. І тоді стає зрозуміло, що його геніальність у цінах. Звичайна ціна на товар – це ж стиснутий пакет даних. Вона миттєво передає купу інформації про попит, пропозицію, дефіцит. Це насправді надзвичайно елегантна, розподілена система.
І ось тут ми підходимо до ключового, просто фундаментального питання. Якщо головна перевага капіталізму – це його здатність обробляти дані, то що станеться, коли з'явиться централізований ШІІ, який зможе робити це краще, ефективніше? Чи потрібен нам тоді буде ринок у тому вигляді, в якому ми його знаємо? І тут з'являється ідея кібердержплану. Уявіть собі такий ШІІ, який керує всією логістикою, виробництвом, ресурсами з ідеальною прозорістю. Він бачить увесь ланцюжок поставок, щоб, наприклад, зробити звичайний олівець від видобутку графіту до полиці в магазині. Він може оптимізувати кожен крок, уникати криз. І ось так ідея центрального планування, яка нос тріском провалилася у 20 столітті, може отримати друге життя. Але вже на абсолютно новій технологічній базі. Ба більше, сама природа ШІІ, вона просто таки сприяє концентрації. Подумайте самі. Хто має більше даних, той створює кращі ШІІ. Кращі ШІІ своєю чергою дозволяє зібрати ще більше даних і отримати більше влади. Це такий собі самопідсилюваний цикл, який неминуче, просто неминуче веде до посилення централізованих структур. Неважливо, державних чи корпоративних. Але у цієї, на перший погляд, ідеально ефективної моделі є своя ахілесова п'ята – фатальна слабкість. І вона, як це не іронічно, криється саме там, де її найбільша сила – у централізації. Давайте порівняємо. Розподілені системи, так, вони часто хаотичні, але в них є вбудовані запобіжники – вибори, вільна преса, незалежні суди. Все це дозволяє системі вчитися на власних помилках. А от централізовані системи, вони виходять з догми про власну непогрішність. Там критика – це не корисний сигнал для виправлення курсу. Це зрада. І ось тут криється величезний, просто колосальний ризик. Що станеться, коли єдиний центральний ШІІ зробить помилку? А він її зробить, рано чи пізно. Це може бути галюцинація, збій, просто неправильний розрахунок. І в системі немає жодних стримувань і противаг. Помилка просто миттєво розлітається на всю країну, на всю економіку, і наслідки можуть бути катастрофічними. І є ще один такий, знаєте, іронічний ризик. Назвемо його «парадокс маріонетки». Лідер, який використовує ШІІ для отримання абсолютної влади, сам ризикує стати його заручником. Коли рішення приймає якась чорна скринька, алгоритм, логіку якого ніхто не може зрозуміти, то хто насправді керує? І виходить, що володар системи може стати її першим рабом. Отже, давайте підсумуємо. Нова централізація, посилена штучним інтелектом, кардинально відрізняється від своєї попередниці з 20-го століття. Вона гіперефективна в обробці даних. Вона використовує алгоритми, а не людей-агентів. Вона може створити потенційно ефективний кібердержплан. Але її стара слабкість, інформаційне вузьке горло, змінилася на нову, абсолютна крихкість через єдину точку відмови. Таким чином, виходить, що ми спостерігаємо, як маятник історії, можливо, хитнувся в інший бік. Те, що ми вважали застарілим, неефективним, завдяки штучному інтелекту отримує другий шанс. І цей шанс набагато потужніший. І в цьому, власне, і полягає головний парадокс. Це створює системи, які можуть бути неймовірно ефективними в операційному плані, але водночас стратегічно дуже і дуже крихкими. Це такий собі розмін. Ефективність в обмін на стійкість. І все це залишає нас із фундаментальним вибором. Оскільки ШІІ просто зараз переписує правила влади, то що визначить наше майбутнє? Спокуслива, гіперефективна, але крихка централізація? Чи стійкий, але часто хаотичний, розподілений світ? Відповідь на це питання, без перебільшення, визначить траєкторію всього нашого століття.